работу там. Не знаю, когда форум приходит. Он до тройку в рамках. Женка шла на там, там базар. Дивиться, якась війна стоїть, коротше, якась не купляє, тому що вони такі тяжкі, що не, не можеш ходити. А я маю такі німецькі, знаєш, німецькі воєнні. Вони от такі вот, як хтось є, а мені хтось дав, я 45 разів. Я ще ходив, знаєш, будеш ти мені. Потім що комусь, комусь, знаєш, зробити, знаєш, у знайшов, кажу, що хтось не напівав. Та де я ще таке? Ні, бо ж тут сидять, ну, я поставлю мені там кіно фото, що зробити. Не в ту сторону. Бел не так був. Сам гол, блядь. Ну давай гол. Угу. Ну давай. А ну через тебе. А ты молодец. Файно. Чуть-чуть вище воліт, але файно через себе. Аби нормальні ворота було, попав би. Як ти його попав? Це так жопа було чіпло. До чого на неї падаєш? Вратаря треба забрати. Треба вратаря забрати. Тихо, чекай. Все такі голи роздівся. Чи жарко? Ні, то ніколи мені не холодно. Сергій!